Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі браті і сестри у Христі, шановні земляки, на початку Святої Чотирдесятниці Великого посту ми чули Євангеліє, як Бартоломей запрошує свого друга Натанаїла: «Прийди і подивись». Запрошує на зустріч з Ісусом Христом. Він прийшов і дійсно пізнав в Ісусі Спасителя. І на кінці Великого посту Святої Чотирдесятниці ми чуємо про те, як приходять к гробу апостолі Петро, Йоанн, і увиділи порожній гріб, увиділи складену плащаницю і хустку, яку мав Ісус на голові. І говориться, і увірували. Увірували, що не знали як, не знали що, але потім переконалися, що Христос живий. І ми приходимо в цих днях до церкви, щоб зустріти живого Спасителя, живого Ісуса Христа. Ми Його можемо знаходити в церкві, в наших братах, в святих тайнах, примирені з Ним через тайну покаяння, причащаємося і приймаємо живучого і царючого Спасителя до нашого серця, до нашого життя. Це є дуже важливо. І я хочу побажати всім вам, дорогі брати і сестри у Христі, щоб ця зустріч з живим воскреслим Спасителем нас позначила, щоб нам дала наснагу боритися з всіми труднощами нашого життя, щоб ми були свідками воскреслого Спасителя, щоб насамперед ми були ті, які увірували Христа, які увірували Йому, які довірилися Йому. І щоб ми через Нього йшли до царства, яке Він нам відкрив, щоб ми були щасливими, щоб ми мали мир в нашому серці, щоб то царство Боже було насамперед в нас. І щоб ми про цю любов свідчили. Бажаю всім нашим родинам миру і злагоди, нашої багатостраждаючої батьківщини в Україні. Бажаю миру, щоб нарешті запанував ten бажаний мир, щоб закінчилася війна. Всього вам найкращого. Христос воскресе, воістину воскресе.